Конотопські поліцейські затримали двох чоловіків за збут наркотиків. Двоє молодиків заробляли кошти протиправною діяльністю, виготовляли та збивали психотропні засоби. У рамках кримінального провадження працівниками сектору кримінальної поліції проведено ряд оперативно-розшукових заходів, в ході яких отримано інформацію, що двоє місцевих жителів можуть бути причиненими до незаконного виятивнення та збуту психотропних речовин. За місцем мешкання вказаних осіб проведено санкціоновані обшуки, в ході яких правоохоронці виявили та вилучили порошкоподібну речовину в зоні схожа на амфетаміну, прекурсори та посуд для виявлення психотропної речовини. Все вилучене поліцейські направили на експертне дослідження. Зловмисники дають покази слідчим, досудове слідство триває.